kaip yra tie kraftai, tai šiaip Mini Cooper Minecraft Pro Gamer. Не. Ой, тут это лодер GTA. Це, кстати, короче, знаєш, була перша. Якщо посила гера тоже раз, оце Єва, а ти дивився, а ти теж ми їхали сюди. Нормально, да? Не. Уже катira кабан. Не. Ну, ти взяла? Я